Дорогі друзі, добрий вечір. Я прочитав сьогодні повідомлення про те, що із 16 травня відновлюють роботу камер фотофіксації, відеофіксації порушень правил дорожнього руху. Ви знаєте, по всій країні там майже 200 відеокамер, які фіксують кожний автомобіль і порушення цим автомобілем правил дорожнього руху. Я не знаю, який ідіот придумав взагалі цю ідею у воюючій країні відновити роботу камер відеофіксації по всій країні. Але очевидно, що ці люди або не дружать з мозгами, або працюють на ворога. Російські спецслужби втручалися в виборчу систему Сполучених Штатів. Їм два пальці плюнути, щоб втрутитись, отримати доступ до камер відеофіксації по Україні. І всю інформацію про пересування військової техніки, конвоїв, бензовозів і всього-всього іншого, що пов'язано із забезпеченням оборони країни, отримають дуже швидко. І ще й кроти допоможуть. Пам'ятаєте полковника Головного управління розвідки, начальника спецназу ГУРа Міноборони Максима Шаповала, машину якого підірвали, в результаті чого наш герой загинув? Так от інформацію про те, де жив полковник Максим Шаповал, злив один продажний податківець. Здається, за 300 доларів. Так само ще один наш розвідник чудом залишився живий, бо на нього теж полювали російські диверсанти. І саме через продажних своїх інформаторів в органах державної влади за гроші купують інформацію, до якої ці податківці, там, митники і всі інші мають доступ. Тому включати камери відеофіксації по Україні під приводом, що от бороться з порушенням правил дорожнього руху, це означає давати ворогу всю інформацію про інфраструктуру військову по Україні. Я вам наведу ще один приклад. От розбомбили нафтобази по всій країні ворог. Причому дуже чітко. Скрізь попали, скрізь розбомбили. Сьогодні годинами стоїмо в чергах до заправок. Тому що знищені Кременчуцькі НПЗ, знищені нафтобази на Західній, на Східній Україні. Скрізь. Де отримали інформацію про ці нафтобази? Із податкової системи. Як ми отримали? У листопаді 21-го року, за 3 місяці до війни, за ініціативи депутатів Холодова, кума Медведчука, і Гетьманцева, внесли зміни до податкового кодексу, де під приводом боротьби з контрафактним бензином, дізелем і іншими паливно-мастильними матеріалами, зобов'язали на кожну нафтобазу встановлювати GPS. І в режимі реального часу, щоб бачили, де знаходиться нафтобаза і скільки в ній є паливно-мастильних матеріалів. І кожна нафтобаза була зобов'язана передавати цю інформацію до податкової. Начебто для того, щоб стежити, щоб сплачували акцизи, не було контрафактно паливних мастильних матеріалів. Чим закінчилось у підсумку? Взяли російські спецслужби цю інформацію і прямою наводкою ракетами. Сьогодні в Україні немає ні однієї діючої нафтобази. Вони всі знищені. Дякуючи таким або корисним ідіотам, або ворогам України, як Холодов, Гетьманцев і всі інші, які за кілька місяців до війни вирішили російській розвідці дати бази, дані про всі бази в Україні. От те саме буде і з камерами відеофіксації. Фіксуватимуть не порушення правил дорожнього руху биками, які їздять із включеними маячками, вбивають людей і вчиняють ДТП. Російська розвідка буде отримувати через ці камери прямий доступ матиме до інформації про пересування військових вантажів. До речі, парламент змінив кримінальний кодекс і за розголошення інформації про пересування військових вантажів, техніки, конвоїв і всього іншого передбачена кримінальна відповідальність. Тому я звертаюся до міністра внутрішніх справ пана Монастирського. Скасуйте це ідіотське розпорядження, жодних камер відеофіксації ніде по Україні не включати. У росіян і так достатньо розвинута агентура. Займайтесь пошуком російських диверсантів в Україні, які продають матір рідну за 3 копійки. Як один, ви бачили, в Маріуполі ідіот розказує, що 2 тижні працював навідником на об'єкти по Маріуполю, які вбивали росіяни, а тепер його дочка буде вчитися в Москві. От що подонки роблять. Щоб їхні діти вчилися по Москвах, вони здають точки, по яких потім стріляють і вбивають людей. От кого шукати треба, а не допомагати російським спецслужбам і диверсантам отримувати інформацію.
Якщо росіяни отримали суперзахищений доступ до суперзахищеної системи голосування в Сполучених Штатах, яка їм проблема отримати доступ до камер відеофіксації по Україні? Жодної. А їхні диверсанти і агентура ще допоможуть. Тому ті, хто приймає ці рішення, повинні розуміти, що ми живемо в час війни. І для того, щоб здобувати інформацію, нормальні люди, як мінімум, 50-70% інформації здобувають з відкритих джерел, а не з глибоко законсервованих розвідників. Тому мозгами думати треба перед тим, як приймати ці рішення. Тому ці камери відеофіксації, які збираються включати 16 травня, заради безпеки країни, заради життя і здоров'я захисників нашої країни, їх не можна включати, щоб не давати ворогу доступу до таємної інформації або з обмеженим доступом. А з порушниками правил дорожнього руху можна знайти інші способи, як боротися. Я надіюся, що ті, хто віддає зараз накази у владі, почують це моє звернення, зроблять відповідні висновки і відкоригують свої накази щодо роботи камер відеофіксації. Всім бажаю здоров'я, добра, і треба думати перед тим, як щось робити, обов'язково треба думати і передбачати. Бо хто, як кажуть, освідомлен, той вооружен. От не треба своїми руками давати нашим ворогам, російським диверсантам, російським спецслужбам, щоб вони користувалися нашою відкритістю, нашою демократією, нашою намаганням показати все, що в нас є. Все, що ми показуємо, повірте мені, все, що ви пишете, не там вже і Генштаб, і головнокомандувач, і всі закликають вас, не показуйте, не пишіть нічого лишнього, тому що більшість із нас це роблять цивільні люди. Більшість із нас не дивиться на це з точки зору військового, розвідника, агентури і так далі. І фактично ті, хто викладають інформацію, стають фактично невільними соучасниками злочину. Тому давайте не допомагати ворогу. Ворог дуже сильний, ворог дуже підступний, ворог дуже страшний. І наша сила і в тому, щоб не бути корисними ідіотами, не допомагати ворогу, не здавати йому інформацію. І наостанок. Багато хто розслабився, думає, що вже перемогли. Вчора читаю інтерв'ю начальника військової розвідки, шановано мною Кирила Буданова, про те, що в серпні закінчаться бойові дії, а до кінця року закінчиться війна. Дорогий Кирило, я дуже хотів би, щоб так сталося, але, на жаль, вся інформація, яку ми бачимо, елементарний аналіз, не дає, на жаль, таких підстав для оптимізму. Однозначно, Україна переможе. Однозначно, Росія капітулює. Але шлях до цієї перемоги дуже довгий, важкий. Попереду надзвичайно важка боротьба. Тому не можна ні розслаблятися, ні шапкозакидальством займатися. І найголовніше, не можна недооцінювати ворога. Тому що якщо ми вважаємо, що росіяни, ворог, дурачки, які не вміють воювати, слабаки, яких там однією лівою зробимо, щоб злий жарт не зіграли ці шапкозакидальства. Росія – це страшний ворог. Росія – це дуже сильний ворог. Росія – це дуже ресурсний ворог. Там 150 мільйонів людей. Сьогодні проти нас їхня групіровка в Україні – це 200 тисяч. Завтра оголосять мобілізацію, а в них такі плани є. Поставлять під ружьо 2 мільйони, і ви розумієте, яка буде ситуація. Тому ця підтримка міжнародна, яка є, нам край важлива. Це те, що дає шанс на перемогу. Це те, що дає шанс змінити хід війни, відвоювати території, повернути Крим і Донбас. Але в жодному випадку, поки до останнього метра не дійдемо до кордону, а можливо й далі, не можна розслаблятися. Перемоги ще немає. До перемоги ще дуже далеко. І за цю перемогу, на жаль, дуже багато людей ще віддаватимуть своє життя. Найцінніше, що у нас є. Тому треба цінити життя цих захисників і робити все і на фронті, і в тилу для перемоги. А розслабимося і вип'ємо за перемогу. Тоді, коли переможемо. Як кажуть у нас, не кажи гоп, поки не підскочиш. От поки немає перемоги, ніхто не має права розслаблятися. Тому що попереду важка боротьба, важка і, на жаль, тривала. Захоплено багато територій, введено багато техніки, багато військ. Все це треба звільняти. І для цього треба бути сильними і мотивованими, і об'єднаними. Чому ми досі стоїмо? Чому досі Україна перемагає? Чому Україна сильна? Тому що народ і армія єдині.
Як тільки починається всередині срач, як тільки починається мірятися рейтингами і вже думати про наступні вибори, все, це дорога до поразки, це дорога до катастрофи. Ніяких виборів немає і не буде. Забудьте про вибори, про рейтинги і про всяку іншу хрінотень. Сьогодні завдання номер один – це перемога України. Буде перемога України, кожен знайде місце під сонцем у цій країні. Не буде перемоги України, немає чого тут робити. На жаль, нікому з нас нічого тут буде робити. Тому що ті, хто залишаться, їх буде доля Бучі і Маріуполя. От що нас чекає. В кращому випадку – концтабори. В гіршому – братські могили, безім'янні. Тому я звертаюсь до всіх, не розслабляйтесь. Не святкуйте перемоги, якої немає. А зробіть все для цієї перемоги. У тому числі і обмеживши максимально можливості російської розвідки отримувати інформацію про наших військових. Будь-яка інформація, яку ворог отримує про наших військових, це загроза життю наших військових. Тому, коли щось робите, думайте, ті, хто приймають рішення. І камери відеофіксації по Україні не включати, щоб ворог не мав доступу до інформації. Дякую за увагу. Всім бажаю здоров'я. Перемога буде однозначна. До речі, щодо членства в НАТО України, ще хочу два слова сказати. Вчора був історичний день, і вчора, сьогодні, зараз історичні дні, Швеція і Фінляндія вступають в НАТО в пришвидшеному темпі. Чому вони вступають? Вони мотивуються одним, тому що перебування в НАТО – це запорука їхньої безпеки, колективної безпеки. От для нас, для українців, це повинно бути так само сигналом. І в жодному випадку, за жодних умов, не погоджуватися, не відмовлятися, не погоджуватись на умови, вимоги Росії і не відмовлятися від членства в НАТО. Членство в НАТО у цій єдиній в світі системі колективної безпеки – це те, що забезпечує нам майбутнє на десятки років уперед. Щоб ми більше ніколи закрити нам небо не просили, дайте нам танки, дайте артилерію, тому що ми не члени НАТО. Тому як би на Путін хай на рогах скакає чи на копитах, але відмова України від членства в НАТО може гарантувати тільки одне – нову війну з Росією. Тому боремося не тільки за територію, відновлення території, а й за майбутнє, мирне майбутнє для наступних поколінь українців, яке гарантуватиме членство в НАТО України. Ні шведи, ні фіни не дураки. І якщо вони прийняли рішення йти в НАТО, то насправді це НАТО їх захистить. Отак само воно повинно захищати і нас. Але безумовно, що ніяке НАТО нас не захистить, якщо не захистить українська армія. А українська армія буде сильна тільки тоді, коли матиме підтримку народу, коли народ буде підтримувати свою армію, годувати свою армію і максимально підтримувати. І все. Оце ключове завдання кожного. Хто цього не розуміє, або ідіот, або ворог. Хто не розуміє, що до перемоги далеко і треба зробити все, щоб армія отримала перемогу, той так само мозгів не має і не бачить далі свого носа. Так як ми бачимо зараз заяви, що не передбачали наступ з Білорусі не передбачали, Херсон проїбали, готувалися так до війни. Карту візьміть шкільну і подивіться, найкоротший шлях до Києва із Білорусі. Я півтора роки про це говорив, що в ефірах, що Білорусія це буде плацдарм для російського наступу. Тому треба все передбачати і дивитися трохи далі свого носа. І збережемо життя людей, менше загине, і швидше буде мир, і швидше буде перемога. І капітуляція Росії. Дякую, слава Україні, і на зв'язку.